Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні Віктор Боняк, історик-археолог, розповість нам про розкопки, які ведуться на острові Самарі. Якщо я не помиляюся, якщо я все правильно... Я вас трошки поправлю, я не археолог. Історія – це моє захоплення. Я директор комунального підприємства «Дивокрай», який є замовником цих розкопок. І це все проходить в рамках фестивалю «Діти вивчають країну». Розповідай. Так. Це в прошлому році прийшов чоловік і сказав, що я от чорний археолог, хочу відбити своє ім'я, і приніс зразки кахлі в японському, китайському стилі. Приніс ще там монети і все. І коли мені це показали, то разом з історичним музеєм ми вирішили організувати в рамках нашого фестивалю розкопки на острові Самарь. Ми виїхали туди ще червні місяці, 3 неділі тому, і почали розкопки. Вже знайдено 3 види кахлів, печатки трьохсторонні. Вже їх попередньо розшифрували, вони належать, що як саме таке, казацьким чернігівським козакам і центровим козакам, там писарям цих полків, тобто на цьому місці Єкатеринослав Кільчинський, вже були і козаки. Ну, це не головне. Указом Єкатерини в 1776 році було закладене губернське місто, це саме важливо, тому що не просто місто, а губернське місто Єкатеринослав. Чертков подав план Екатерині, вона затвердила його, і Потьомкін виділив кошти на це, щоб строїли це. От. Проіснував він 10 років, це місто. То потім його почали розбирати і переносити на правий берег, де зараз наше місто Дніпро і знаходиться. Версій дуже багато, чого це зробили, чи комарі там покусали когось, чи малярія була, чи саме така зараз центральна версія, Кавун Едуард. Не буду прізвище по батькові забув, вибачаюсь. Він предполагав, що закінчилась Кримська війна в 1791 році, і необхідність такого міста в гирлі Самари пропала. І його принесли на правий берег, де більше звук. Місто було дуже шикарне, тому що кахлі, ну, на жаль, вони зараз на острові, не можу вам показати. Ну, в мережі вже є такі ті фотографії. 3 види кахлів, це і зразці пішні, так називані. Вони 3 видів. Один там гжельський, один московський тип, і третій наш український, це ліпнина. Це дуже такі дорогі речі, яких зараз в цьому сучасному Єкатеринославі, в Дніпрі, в нашому, ну, нема. Що ще знайшли? Ну, знайшли монети, гвозді. Ну, саме важливе – це печаті, тому що по печатям можна пломби товарні знайшли, прусські, і пусті пломби. Тобто це значить, що товар і приходив в Екатеринослав, і звідси виходив, тому що пусті пломби – це для того, щоб їх затиснути. От. Ну, багато цікавого, я так розумію, що до кінця розкопок ще буде дуже багато інформації цікавої. А скільки людей зараз на розкопках і хто це? Дивіться, основний підрядчик наш – це історичний музей імені Варницького. Він отримав відкритий лист, і він має право це копати і зобов'язаний це робити. Постійно там знаходиться 5 археологів, але постійно під'їжджають волонтери, які люблять історію. Професіонали, археологи теж приїжджають, знову Московська от був чоловік. У нас там 2 гуртка археологів міської станції, у них техніка працювала, діти. Зараз пластуни сьогодні були у нас там. Тут йде постійно, десь 10-12 чоловік днем знаходиться. А де ви ночуєте, чи ви їдете? Паладичним містечком. А, ще унікальність цієї експедиції в чому, що вона проходить на острові. Що таке остров? До нього не прийдеш на машині. Тобто транспорт, у нас логістика така, автобусом чи легковими машинами привозимо тих же дітей чи пластунів на берег, туди приходить катер, забирає їх, везе по воді, привозить на місце, і вони висаджуються на острів. Тобто достатньо складно, тому що це час, і
Така от, ну, я не пам'ятаю, що такі були розкопки, щоб це було на острові. Ну, це прямо пригода ціла для... Ну, для дітей вони в захваті, вони, їм дають же ж копати, доставати черепки, там вони в одвалах шукають, їм там Ганна Юрченка, вона дуже з ними любить і вміє працювати, вони миють свої знахідки, в кульочки їх ловить. Ну, це таке, знаєте, ми виховуємо на майбутніх, мало того, що людей, які свою землю будуть любити, а ще і археологів, я так надіюся. До якого числа триватиме експедиція? До 9 липня. 9 липня у нас евакуація вже йде, тому що більше, ніж 25 днів ми, ну, не можемо по трудовому чинити. Ну, в общем, у них є методика. Археологи, чого ж ми наняли музей Яворницького? Тому що вони знають, як це робити, вони професіонали, вони знають методики. Ну, методику от вони до 9-го більше не можуть. Якщо там буде щось знайдено таке вагоме ще, то на другий рік, ну я думаю, що, наверное, бо там розкопали три будинка всього, а їх було більше. На 1778 рік жило там більше 3000 населення. Це на ті часи дуже велике населення. А от розкажіть мені, будь ласка, як ви визначаєте місце, де копати? Це по-перше. А по-друге, як відбуваються самі розкопки? Ну так от, я зрозумів, що це потрібно бачити, тим не менш. Ну, дивіться, там є пагорби. І ми, ну є ще такий взавець історії Олександр Харлан. Він зробив такий дуже детальний план, деякі будинки були, навіть з прізвищами людей, які в них жили. Це буде в нашій книгі, яку ми ж кожну експедицію ми видаємо книгу А5 формату для того, щоб її могли читати не спеціалісти. Тобто там всі будуть фотографії, історія розкопок і історія цього міста. Оце він зробив дуже такий план, і він там напише опис, теж його точка зору на це місто. Думаю, дуже цікаво буде. І от він визначає, да, ну приблизно знає, як так, так, так. Він прив'язується по місцю через супутник геодезичними інструментами, і до 10-20 метрів можемо. От зараз шукаємо по його наводці гостинний двір. Це дуже повинно бути цікаво. Як копаєте? Чим копаєте? Лопатками? Лопатами, звісно. Лопатами копаються. Це як копали і 100 років тому, і 200 років тому. Копаються лопатами. Там керівник експедиції у нас Олександр Старік. Він определяє, в який там з північ на південь, чи як там розположений дом. Він і робить таку закладку там 5 на 10 метрів. Там, і оце все копається до материка. Вглиб скільки? До материка. Я би до води. У нас там така історія, що до води. У нас більше до води, ніж до материка. Нафту ще не знаходили? Нафту ще не знаходили? Ні, не знаходили. Чайки там з нами борються, ми з ними. Ну, ми ніяк не боремося, просто тривожимо їх. Ви почали говорити про чорних археологів. Розкажіть, хто це такі? Ну, ясно, що багато хто про це чув, але... Ні, дивіться, чорний археолог, це, ну як, у нас в країні нелімітований продаж металошукачів. І кожному людині просто природний інтерес, ніхто, ну, може, якісь там і хочуть збагатитися, ну це ж нереально. І от вони ходять і шукають. Я вам скажу, що десь більше половини знахідок, які от вони виявляють, бо їх не дуже цікавить там черепки, кахель і ще щось, вони шукають там монети і друге. Тобто такий плюс, тому що не може музей все охопити. Так що сказати, що вони зовсім вже чорні, ну це просто людина з детектором. Пошукала, знайшла монети, потім подивилася, що от місто, і він... Тобто якогось негативного відтінку вони не несуть? Ні, вони несуть, вони руйнують, не всі ж такі, що принесли. Багато хто це все продає, розумієте, там. А взагалі негатив, да, тому що це робить навіть спеціаліст. До 9 липня вестимуться ваші розкопки. Будь-хто може доєднатися до них? От якщо ми зараз побачать наш ефір, наприклад, і скажуть, там якась школа або якийсь там дитячий гурток захочуть дітей відправити до вас? Ну, можемо багато не встигнути, але якийсь там гурток один-два, а хто хоче копати, то я думаю, ну можна там організувати. Ну вже часу мало, сьогодні 2 вже липня.
7 днів осталося вже тут. 9-й – це евакуація. Тобто 9-го вже все одно ніхто нічого не побачить. Вже нічого копати не буде. Так. Ну і як все одно, якщо там ще люди захочуть? Ми можемо онлайн провести, можемо. Ну дуже складно. От ми ще вчора були там 4 чи 5 телеканалів, а ми їх возили 3 рази. Тому що катер невеликий, 6-місний. І от, розумієте, от хтось їздив, знімав, а хтось там чекав. Ну це теж конвейер, ну це накладно. Це время не копають. Хоча вчора жарко було. А от, до речі, погода якось, ну, є різниця, яка погода там? Дощ, хмарно, не хмарно? Дощ був один, такий дуже великий. Ну, добре, назбирали дощової води і гарно, тобто плюс. Була трошки прохолода. Тобто нічого не заважає робити? Ні, не заважає. Ні, ну ми забезпечуємо харчами, водою, транспортом, підтримка в нас є і... І лікарняни, там лікарня нас, там поліція водна теж, вона з листами, тому що це ж все робиться в рамках доручення голови обласної ради. Поэтому потім все це... Тобто все вам сприяє для того, що... Нам допомагає, обласна рада. Вони це виділили кошти на це, ми їх розподілили, виграли в тендер люди, і вони займаються оцим логістикою, харчами, перевозкою туди-сюди. Ну це складно, дуже складно. А є якісь плани на майбутнє? Що далі? Ой, ви знаєте, планів море, ну як вони будуть реалізуватися, ми не знаємо. Чесно, я не буду. Ну, найближче де будемо копати? Ну я так думаю, що опять на Кіноруславі першому, бо це так, чиста розвідка така, масивна розвідка, щоб прив'язатися не тільки супутниками, старим планом, а прив'язатися методом уже геодезії там і ну, замов, може, знімок з спутника, так що будемо далі працювати. Ну, саме головне книжка, зробимо, принесемо, покажемо. Дякую вам. Сподіваюся, що книжку презентувати ви будете в нашому прес-центрі, на нашому телеканалі. Бажаю вам успіхів у цій експедиції. Бажаю вам знайти щось таке неймовірне, що, не знаю, можливо, переверне всі історичні теорії і погляди. Шановні телеглядачі, вивчайте свою історію, вивчайте свій рідний край. Долучайтеся, якщо у вас є час і бажання, до розкопок пана Віктора та його команди. І залишайтеся з телеканалом відкритий. Дякую, до побачення.